11 економічно активних підприємств, борг складає більшість, це 3,1 мільйона гривень, значить 9 підприємств банкрутів, 1,7 мільйона гривень, і 2 економічно неактивних підприємства, 170, трошки більше 171 тисячі. Нарощена заборгованість по заробітній платі 1,2 мільйона гривень по Нігінському кар'єру. Судові ті тяганини прикорочені, керівника поновлено на роботі. Будемо надіятися, що значить, керівництво справиться з своєю задачею, хоча не зовсім можна вину сьогодні поставити нинішньому керівництву цю допущену заборгованість по заробітній платі. Вона тягнеться, ця перипетія з листопада місяця.